фронтовий драйв. По нам відпрацьовував танк. Ми не могли зрозуміти, звідки він працює. Потім в оптику протитанково-ракетного комплексу «Корсар» я подивився, що в складі таки во время вистріла піднялася пиль. Я приблизив оптику, побачив силует танка. Доповів старшому групи, старшій групи сказав відкрити вогонь одиночним пострілом, одною ракетою. Ми відкрили вогонь, уразили ціль, пішло чорний дим такий з танка. В обід о 12 до 2 часов дня пішла колона. Ось перша йшла БМП-3, другий йшов танк і ззаді йшло БТР. Було рішення першим зупинити БМП і зупинити БТР. Тобто танка ставити в замку, щоб він не міг не розвернутися, не вдарити по нам. На БМП сиділа піхота від 4 до 8 чоловік. Я так вже не пам'ятаю так сильно. Ну, тобто була коробочка вражена, піхота була теж знищена. В БМП було 2 постріли. БМП зразу взірвалася, здетонірувала БК. Ми будемо йти вперед, вперед і тільки вперед до перемоги. До бою готові. В 2014 році часть людей вважала, що вони їх насильно мобілізовують, заставляють йти там. Різне поняття було людей. То зараз, коли об'явили війну, воїнські часті були забиті, особливо наших, хто що в нас служили в мобілізовані бивші, прийшли і місця не було. Частині знають, що з ними робити. Настільки люди сознательні прийшли воювати, захищати свою страну. Це дуже приємно було нам, кадрам воєнним, що нам прийшли на допомогу мобілізовані. Ніхто нікого не вговарював, не об'ясняв, всі знали, що вона виконувала свій долг. Прийшли спеціалісти, які добросовісно виконували свій долг. От, на примірі цієї машини, прийшла машина 3 дні назад, зламався двигун. Його вже підібрали за 3 дні, вже встановлюється двигун. І завтра, ну, ввечері ця машина піде, вже буде захищати нашу державу. Замінили, забрали, перевірили, мотор працює. Тепер установка. Все про все, 3 дні. Для трибуналу. Діти, які постраждали від війни, дівчинка, якій всього лише 5 років, внаслідок вибуху російської бомби на території Одеської області, вона залишилась без ноги. Ця дитина не зробила нічого для того, щоб стати жертвою цієї агресії. Ця дитина є дитиною вільної країни, і вона не жила на військовому об'єкті, на аеродромі. Вона прокинулась зранку, поцілувала свою матір і думала, що її день пройде так само. Але в цей день її життя змінилось назавжди, як і життя її родини. Багато речей, які здаються просто нереальними. Вони настільки нереальні, що ти сам не можеш повірити в них. Це не просто слова або картинки, це реальне горе реальних людей. Культурний фронт. Коли твоя сім'я за кордоном, бо ти не знаєш, чи можна вертатись додому. Коли дім є, а безпека нема. Коли тобі пропонують свободу з багна, бо в країну прийшла війна. І ось я тут. Один з батьох. Не раб. Не вбивця дитини. Єдине в мені тільки груба, горбата злоба. Залишилось півполовини, тільки тварини. Кричить в мені, булькає зло. Боліло в тілі, лягло на дно. Стріляти без промахів, мій шаврон. Наша мета – перемога. Вдихайте. Нехай буде хороша погода. Чуєте? Повітря чисте. Так пахне наша свобода. Зеленим листям. Нас ніколи не здолати. Моє рити мене певно сила волі не забрати мене бодала, вона напевно завжди ніч і відділа, вона ламаними дорогами прийде, я завжди до тебе, вона не розбудить, не буде, мене сині болі забере бабулі, дідулі, ніби вони гулять, дуже добре знала мене, не була обманута, як була дуже впевнена, гайдала мене в так. Льо, лє, льо, лє, льо, лє, льо,
Стефанія, маму, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сидіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Ку-ку!